Дніпропетровщина продовжує приймати підприємства та установи із тих регіонів, де ведуться бойові дії. До нашої області переїхала Луганська обласна прокуратура. Знімальна група телеканалу «Д1» побувала у цій установі. Детальніше у сюжеті моєї колеги Маргарити Сопільняк. Працівники Луганської обласної прокуратури, починаючи з 2014 року, через бойові дії, які веде агресор, були вимушені вже вдруге шукати прихисток та місце, де продовжать ефективно працювати. В 2014-му – з Луганська до Северодонецька, а в серпні минулого року – з Северодонецька до Кам'янського. Наприкінці березня цього року за наказом Генерального прокурора України Луганську обласну прокуратуру очолив Сергій Василина. До цього він керував Чернігівською обласною прокуратурою. В органах прокуратури працює з 2003 року. Вважаючи те, що безпека працівників – це перш за все, наказом Генерального прокурора було визначено місце дислокації Луганської обласної прокуратури Кіровоградської, Дніпропетровської області. Розподіляємо таким чином, щоб мінімізувати можливі втрати і налагодити більш дієву роботу. Так, у нас в Кіровограді зараз перебувають окружні прокурори, а безпосередньо в Дніпропетровщині перебувають вже обласний апарат. За словами Сергія Василини, незважаючи на те, що прокурори перебувають поза межами рідної області, це не завадить роботі Луганської прокуратури. На сьогоднішній день розслідується більше 3,5 тисяч проваджень за фактами вчинення більше 6 тисяч кримінальних правопорушень. Ми займаємося, як і інші, тими пріоритетами, які визначає Генеральний прокурор, але ж основну увагу приділяємо воєнним злочинам, колабораціонізму, державним зрадам. У нас є чим пишатися. Ми перебували в минулому році на перших умовних позитивних рівнях в досягненні результатів. Зараз ми не змінюємо темп. Також відпрацьовуємо ці напрямки і спільно з правоохоронцями Луганщини. Притягуємо до відповідальності винних у злочинах осіб. Це зрадники, колаборанти, їх сотні. І, як засвідчила практика і результати, які на сьогоднішній день вимушені констатувати, їх буде ще більше. Але від нашого поля зору також і інші проблемні напрямки. Це і бюджет, гуманітарна допомога, це корупція, екологічні злочини, ювенальна юстиція. Всім цим ми опікуємося. І як... Ще раз повторюся, прокурори працюють, вони на своїх місцях. У нас вже на сьогодні, за перший квартал, більше 100 колаборантів повідомлено про підозру, 25 держзрадників, направлено до суду більше 100 обвинувальних актів, майже 100 колаборантів з них, 24 держзрадника пішло до суду. І сьогодні відбулася зустріч з головою апеляційного суду Дніпропетровщини, де ми разом з керівником поліції області Луганська вже відпрацьовуємо шляхи налагодження співпраці, щоб дійсно правосуддя відбулося так швидко, як нам дозволяє закон. І винні були притягнуті реально до міри покарання. Дніпропетровська обласна прокуратура підтримала і допомогла з розміщенням колегам зі Сходу. Незважаючи на виклики, прокурори Луганщини продовжують діяти, аби кожен зрадник і колаборант поніс відповідальність. Тільки вперед. Працювати, ще раз працювати. Ми вже провели координаційну нараду. Запланований аналіз роботи і на наступному тижні підведемо підсумки за перший квартал цього року. Є заходи, які розроблені. Ми рухаємося, ми не стаємо. Хочу сказати і працівникам, я їм дуже вдячний за те, що вони працюють. За те, що вони витрачають час, не дивлячись на ті умови, які зараз перед ними стоять. Я вам дуже вдячний. Разом з Збройними силами України вживаємо заходи з метою подальшого відпрацювання деокупації території. І ми вже готові туди заходити разом зі Службою безпеки, з Збройними силами, з поліцією, з метою реального притягнення винних до відповідальності, їх затримання і направлення до суду. Результат в боротьбі з державними зрадниками і колаборантами можливий лише у тісній співпраці працівників прокуратури з правоохоронцями, а ще від вчасно прийнятих суддями справедливих рішень. Президент правильно каже про те, що вже час змінюватися в найкращу сторону для людей, за людей.
Луганська обласна прокуратура змінила місце дислокації, але продовжує підтримувати зв'язок зі своїми мешканцями. Жителі Луганщини, які тимчасово проживають на Дніпропетровщині або в інших регіонах, можуть звертатися до Луганської прокуратури за номерами телефонів гарячої лінії та електронною адресою, які ви бачите на своїх екранах. Маргарита Супільняк, Сергій Толкач. Новини Д1.